До Тернополя з благодійним концертом приїхав рок-гурт «Друга ріка». На зібрані кошти музиканти планують придбати позашляховики для 95-ї десантно-штурмової бригади, розповів лідер гурту Валерій Харчишин. За його словами, це благодійний тур «Хто, якщо не ми», який «Друга ріка» проводить у містах України, Франції, Польщі та Литви. У нас ціль одна – це зібрати гроші на амуніцію, зібрати гроші на автомобілі, яких потребують наші Збройні Сили. Ми збираємо як і для свого батальйону, яким ми опікуємося, так і паралельно збираємо завдяки активностям організаторів концертів для 95-ї бригади. Два авто абсолютно новенькі, які відправляються вже напередок. Просто вони б зараз поїхали пустими, а ми мали б в них запакувати амуніцію, яку ми теж купили передчасно. Благодійний концерт відбувся у тернопільському креативному кластері «На пошті», який знаходиться в підземелі. Менеджерка закладу Марічка Юрчак розповіла, це дозволило безпечно розмістити відвідувачів. Це дуже відповідально для нас було сьогодні приймати і такий відомий гурт український, і таку кількість людей, але маємо великий джекпот, що наш кластер знаходиться в підземеллі, в безпечному місці. І якщо це в мирні часи був такий мінус, то зараз це навпаки великий плюс, бо люди до нас приходять під час сирен. І сьогодні ми маємо проводити концерт, і ми знаємо, що всі будуть в безпеці. За словами Марічки Юрчак, тернополяни розкупили всі квитки. Під час концерту зал був заповнений. У мене давні стосунки з гуртом «Друга ріка», ми знайомі ще десь років 10, напевно, і особисто з хедлайнером. Я знаю, що розгатили його хату, і чоловік без дому займається такою серйозною справою, там, як благодійністю. Я не міг не відвідати даний захід. Я обожнюю дуже цей гурт і хочу підтримати наші ЗСУ. У червні гурт «Друга ріка» з благодійними концертами відвідуватиме європейські міста. Музиканти планують придбати безпілотники і тактичну амуніцію для батальйону спецпризначення. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.